Вітаємо, це ранок на Алтаві. Наш ранковий ефір триває. Сьогодні понеділок, 8 серпня, і цей понеділок видався надзвичайно сюрпризним, я б сказала так. В нашій студії сьогодні гості зі Львову. Маємо щастя знайомитися з відомими жінками Львову та й взагалі усієї України. Будемо своєрідним чином об'єднувати культуру західних регіонів та центральних способом знайомства з цими чарівними жінками. В нашій студії сьогодні Марія Чумарна, це поетеса, прозаїк, драматург, педагог, журналіст, надзвичайно багатостороння особистість. І також Дара Корній, це українська письменниця, прозаїк, українська Стефані Майер, як її називають. Доброго ранку. Доброго вам. Ранку. Надзвичайно раді бачити вас в нашій студії. Ви приїхали зі Львову. До нас вчора мали зустріч з читачами, мали зустріч у бібліотеках нашого міста. Розкажіть нам, будь ласка, взагалі про привід. Що вас спонукнуло приїхати саме до Полтави? Чия це була ідея? У нас є у Львові така чарівна книгарня, яка називається «Книжковий дворик». А господиною цього книжкового дворику є чарівна жінка, яка має ім'я Любов. І оця її любов веде її по всій Україні. Вона не просто об'єднує письменників, дослідників, мистецтвознавців, але й читачів в одному своєму дворику, і вирішила обрій цього дворика розширити на всю Україну. Вона ще й організовує оці цікаві поїздки, і хочу сказати, що в цій поїздці особлива аудиторія, особливі люди, всіх їх об'єднало бажання побачити Полтаву. Ну, Дара скаже, як людина, яка вперше побувала в Полтаві. А мене Люба попросила бути таким своєрідним гідом в цій поїздці, тому що для мене Полтава – це місто, яке я захотіла побачити ще раз, зустрітися із батьківщиною своїх батьків, своєю батьківщиною, тому що корені мої – Комишня Миргородського району. Я вітаю всіх миргородців, всіх комишнян і полтавців. Для мене Полтава – рідне місто. І я скористалася з нагоди ще раз тут побувати, відчути дух цієї землі, про яку я всю дорогу їм говорила, що коли українці хочуть навчитися людяності, відчути істинне серце України, то обов'язково треба побувати в Полтаві. Так, Дара, ну скажіть, будь ласка, про ваші враження від нашого міста. Як зустріли полтавці вас? Що побачили нового? Так, ну, для мене особисто все було нове, тому що я вперше у вашому місті. І, знаєте, нас з дівчатами переповнено серце такою любов'ю до полтавчан, до міста. Ми вчора заснути не могли до другої ночі. Справді, ми розмовляли, були під враженнями, особливо після того, як ми побували в музеї Котляревського. Це щось неймовірне. Пан Микола нам провів таку екскурсію, так розповів і про Котляревського, і ну, про все, про кожну дрібничку в місті, так що хотілося просто залишитися ще на декілька днів і побачити те, що ми фізично не могли побачити. Так цікаво любити, так любити своє місто, ну це щось надзвичайне. Нам потрібно, напевно, вчитися оцієї любові, яка є в серці цього чоловіка. І я розумію, що ти пізнаєш місто через отаких людей, закоханих в своє місто, залюблених в це місто. І надзвичайно зворушливо, що полтавчани отакі відкриті, як пані Марія каже. Відкриті серця, відкриті душі. І ви знаєте, я з якимось таким острахом їхала сюди, коли пані Люба запропонувала, тому що вона, крім екскурсії, ще запропонувала таку літературну програму. Ми мали зустрічі в бібліотеках. Ось, думаю, ну, це все-таки літо. Чи зберуться читачі? А вчора стільців на всіх не вистачило. Це було надзвичайно приємно. Я розумію, що це велика заслуга, тому що я маю можливість бувати в бібліотеках по всій Україні, і в Херсоні, і в Миколаєві, і в Краматорську, і в Слов'янську я була, і в Авдіївці. Ми мали можливість поїздити. І це все пані Люба Хомчак, знову ж таки. От, і таке гасло у нас було – ми шиваємо Україну. Але те, що ми побачили у вас, в вашій бібліотеці, це ж не обласна центральна бібліотека, так? Але пані Галина, ну, це берегиня книжки, ваша берегиня. І надзвичайно приємно, що вона знаходить ключики до читача вміло. Хоча ми знаємо, які проблеми у бібліотечних фондах, що вони не поповнюються. Ось. І ці люди за свої кошти ж купують у письменників книжки, розумієте?
настільки сильна оця любов до літератури, до нашої України через книжку. Надзвичайно приємно, що ви нам цю любов також якось надаєте зі своєї сторони. Дуже це радує. Щодо Полтави, чи знайшли щось для себе, що може з'явитися згодом у якихось літературних напрацюваннях ваших? Так, я вже вчора навіть сказала на зустрічі, що обов'язково одним з персонажів наступного мого роману буде Полтава. Ось, і ми вже домовилися про наступну зустріч, тобто я у вас ще буду, тепер ви від мене не відчепитеся. Тому що я насправді закохалася у ваше місто, надзвичайно приємні люди, і це так зворушливо, коли приходять і дарують тобі вишивки. Вчора я мала таку приємність, мені одна пані, яка читає мої книги, принесла і каже: «Дуже перепрошую, я не професіонал у вишиванні, але я вишивала серцем». Ну, це надзвичайно зворушливо, і в мене просто брак на слів, от коли таке бачиш, коли таке відчуваєш. Ви далі будете продовжувати мандрівку Полтавщиною, правильно? Чи так, куди ви? Ми зараз продовжуємо мандрівку. У нас на обрії Опішня, Диканька, Сорочинці і, звичайно, Миргород. Ми змінили маршрут, зараз будемо їхати туди. А стосовно того, що ми будемо продовжувати, як буде Полтава, ну я хочу сказати, що для мене Полтава це як родина, от Віра Романівна Ільченко і її програма «Довкілля». Тому що, бачите, я тут зустрічаюся з Тетяною Черненко, з вишивальницею, унікальною вишивальницею, білим по білому сорочка. Для мене це Тетяна. Я вчора була в її сорочці. Для мене освіта – це «Довкілля» Віра Романівна Ільченко. І це мої друзі, це моя родина по духу в освіті. А коли пишеш прозу, то мене мій видавець весь час намовляє, щоб я все-таки написала історію своєї родини і Голодомор, щоб ця нитка прийшла. Ви знаєте, я хочу сказати, я залишилася одна зі свого роду зараз. Хоча в мене є гілка в Сенчі, Чумарні, є. Але я вважаю, що ми повинні через слово будувати Україну, будувати її в позитиві, в любові, не черпати з минулого уроки негативу, а тільки виносити оце зерно виживальності, любові, яке, напевне, найбільш сильно проявлено. І, можливо, як це не парадоксально буде сказано, можливо, саме тому Полтавщина і оці благодатні землі центру України найбільше постраждали для того, щоб винести це золоте зерно любові і виживальності. Це найважливіше. Слово повинно будувати, слово повинно будити в людях радість до життя. Оце найважливіше. Так, любов до слова, любов до різноманітних народних якихось традицій, звичаїв. Яким чином можна це відродити та зберегти? Ось, пані Марія, у вас є дуже багато досліджень на тему традиційних якихось символік і вишивок. Так, вся символіка України, традиційна культура, українська казка, українська звичаєва культура, символіка дум, символіка пісні, звичаєва календаря, все це. Зараз це якось перетворюється більш на модні якісь тренди. А як це зберегти саме цю? Треба дуже глибоко брати, дуже глибоко. Я зараз завершила роботу над книжкою, яка вже мене от прямо тішить неймовірно. Я не знаю ще, як її назвати, але ця книжка, де під дахом української хати буде зібрано весь космос українського світогляду, починаючи ці чотири одягання тіла, одягання душі, перше – фізичне тіло, друге – сорочка, одяг, рушники, третє – це хата з усіми її оберегами, і четвертий простір – це простір наших думок, це наша пісня, казка, наш світогляд. І оцю книжку я завершила. Я хотіла би, щоб ми не бутафорно відроджували традиції, бо інколи ми, відроджуючи їх бутафорно, неглибоко, ми їх руйнуємо. Так, як руйнується писанка зараз оцими сувенірами, бо писанка – це живеється. Як руйнується сорочка китайщиною і як руйнується, на жаль, навіть наш світогляд через таке легковажне поводження із космічними поняттями. Українці – народ, пранарод на цій землі. Його світогляд, на жаль, не знаний українцями. І саме тому ми маємо експансію чужинців, що ми не пізнані самі собою, і тому ми є для себе ніхто. На жаль, оце наша проблема. Тому, зустрічаючись з людьми, я намагаюся донести: пізнайте самі себе, пізнайте Україну свою. Мені цікавіше їздити Україною, ніж кудись в заморську Європу. Вчора ми про Європу сказали, я її теж називаю трішки так.
От, приблизно так само. Європа, на жаль, руйнує себе з величезною швидкістю, тому що ситість тіла призводить до голоду душі. Коли Полтавщина вимирала від фізичного голоду, при цьому вона зберегла душу, вона її підняла для поколінь на найвищий рівень. І зараз українська душа рятує ситий світ. Українська душа своїм героїзмом, своєю ефірністю, тим, що вже людство втратило на нинішній день, рятує світ. Які можуть бути способи все ж таки зберегти оцю силу, яка нам ще предками закладалась і у вишиванках, і в народних піснях, окрім того, що ми маємо читати літературу? Як ще потрібно себе поводити? Освіту треба змінити. Завжди все починається з освіти. Освіта або творить гвинтиків системи, руйнує особистість, робить її зручною для держави, так? Або освіта дає можливість дітям стати самими собою. На щастя, діти зараз дуже сильні і виживальні. Вони мають силу протистояти системі. Це дуже важливо. Я боготворю дітей різного віку і таких дорослих дітей, як читачі Дарії Корній. От, я їх просто боготворю. Я знаю, я вірю, що сила, як кажуть мої родичі в Сенчі, ген пальцем не роздавиш. Оце сила наша. І ми в це віримо. І ми в це віримо. Також, пані Марія, не можемо не спитати вас, ви як дослідниця української вишивки в тому числі, якісь спільні риси між вишивкою Західного регіону та Центрального, там, Львівщини і Полтавщини? Є якісь спільні риси? Ви знаєте, грецькою мовою слово «вишивка» означає космос. Це платонівська геометрія. От те, що вчора Віра Романівна сказала, що вона вчителям каже помийте руки перш ніж взяти в руки код української вишивки, це правда. Вишивка – це космос. А космос не підлягає законам етно-національної культури, як інколи це думають дослідники. Кажуть, дивіться, от сваргу ми знайшли в інків. І це смішно. Це науковці говорять. Сварга – це галактика, це галактичний круг. І звідси оцей символ світоруху. Тому всі наші вишивки – це платонівська геометрія Всесвіту. І, звичайно, ця геометрія взаємодіє, резонує із душами людей. Кожна територія накладає резонанс своїх ритмів людської душі на вишивку і творить космос. Насправді вишивка – це геометрія, це наша оберегова система, це панцир енергетичний для нашого тіла. І тому не можна до цього ставитися поверхово. Але одягаємо вишиванки і вибираємо їх серцем. Не розумом, а тільки серцем. Дуже, дуже цікаво. Вас можна слухати вічно і в цю тему заглиблюватись також можна дуже багато. Пані Даро, питання до вас. Ви вже займаєтесь літературною діяльністю близько 6 років, так, наскільки нам відомо. Ваш жанр фентезі. Звідки з'явилася ідея писати саме в такому жанрі? І оці образи, які з'являються у вас, вони вигадані чи вони ґрунтуються все ж таки також на якихось народних віруваннях, міфології і так, так далі? Так, виключно на наших віруваннях старих. Я зрозуміла, в якийсь момент, ну це, напевно, наші діти мудріші від нас, вони підказують, що потрібно. Тобто ваші діти потрібно. Ваш спонукнули? Так, звичайно. Мій перший роман «Гонихмарник». Ось, і це була така відповідь Стефані Майер, чому, знаєте, так прилипло до мене українська Стефані Майер. Моя Даринка захоплювалася Стефані Майер, читала її сутінки, і я, коли побачила перший фільм, я просто жахнулася. Кажу, Даринка, як це ти можеш дивитися? Це ж, розумієш, що це збочення, тому що вампір любить свою їжу, він закоханий в їжу свою. Кажу, ну ти ж не кохаєш борщ чи вареники, правда? Ти споживаєш. Це неприродньо. На що моя дитина відповіла, що якщо можете написати краще, то напишіть. І це так вирішили було... довести. Так, так, отакий виклик кинула дитина мені. А я собі подумала, чим я гірша від Стефані Майер, чому б і ні. Але я зрозуміла, що я мушу писати на своєму українському матеріалі. Тобто, в мене не буде вампірів жодних, вигаданих чи невигаданих. Ну, в Стефані Майер вони вигадані. Ось. І я згадала, як я бачила, коли мені було 9 років, як чоловік розганяє хмари. Це я бачила на власні очі. Я думаю, чому б не взяти оцього гонихмарника і не втілити, так? Так, так, так.
І взагалі це було зухвало з мого боку тоді братися за роман відразу ж, не пишучи ніяких оповідань, нічого. Але я писала тільки для своєї дитини, для одного читача. Це було написано з виховною метою для моєї Даринки. Події відбуваються в сучасному світі, у місті Львові. Головні герої – це студенти, це молоді люди, художники. У мене Даринка художниця. Ось. І ось таким чином з'явився «Гонехмарний». Ваша донька прочитала, яка була її реакція перша? Їй сподобалося, але перша реакція була, вона сиділа, плакала, сидить і плаче. Я кажу, Даринка, це так погано написано, що ти плачеш. Вона каже, ні, так робити не можна. Ви написали закінчення справедливе, але нещасливе. І вона мене заставила дописати післямову, тому що має бути хеппі-енд. Дуже я намучилася з післямовою, звичайно, але післямова «Гонехмарнику» є з таким трішки відкритим фіналом. І вже пройшло 6 років так, після виходу «Гонехмарника», і читачі просто мене змусили написати продовження цієї історії. Тобто я так думаю, що в наступному році вийде «Гонехмарник», «Гонехмарниця» буде називатися там роман. Ось. Ну і оця тема етнографічна наша, так, вона мене настільки зацікавила, що я почала шукати матеріали різні. Я зрозуміла, що нас, на жаль, в нашій літературі сучасній українській ця ніша взагалі не заповнена. Ось чому «Гонехмарник» став такий відразу популярний? Тому що немає інших книг на цю тему, такі, які б описували сучасних молодих людей. Так, вони б читали би і про себе, і разом з тим знайомилися з тим прадавнім світом наших вірувань, наших звичаїв. І я вже замахнулася відразу ж на щось більше. Тобто у мене є серія «Зворотній бік» називається, «Зворотній бік світла», «Зворотній бік темряви», «Зворотній бік сутіні». І ось ту форму виходить четверта частина «Зворотній бік світів». Там представлений пантеон наших богів. Вони у мене називаються безсмертними, є світлий бік, є темний бік, є сірий бік. От. І дівчинка Мальва, яка мешкає у місті Львові, в 11 класі вона навчається, живе своїм життям, звичайним, буденним, і тут до неї приходять і провісники, і кажуть, що ти розумієш, ти незвичайна дівчинка, ти донька темного бога. І ти маєш іти з нами і вибирати, на який бік стати. Ну, можете собі уявити, що відбувається з цією дівчинкою, коли її отаке говорять. І вона мандрує тими світами, світлими, темними, знайомиться з різними, з тими викликами. Так? Ось. І я також розумію, чому ця серія популярна, тому що і улюблена героїня, звичайно, Мальва, якісь 17 років, тому що молоді люди себе впізнають. Навіть більше, в мене Мальва розмовляє сучасним сленгом. І я свою Даринку заставила написати словничок у цієї сленгової мови. Вона допомагала. Так, і вона допомагала, вона редагувала, вона сміялася з мене, коли я неправильно вживала ті слова. Ось. І це, напевно, мій перший цензор, тому що якщо стосується справа, ти описуєш, як молоді люди поводяться в тій чи іншій ситуації, то вона мене виправляє. Каже, може, у вас час так і робили, але ми по-іншому зовсім сприймаємо світ. Ось. Ну і ось таким чином відбуваються такі дивні речі, тому що ви знаєте, що на таку літературу підсідають молодь, так, підлітки, і вони притягують своїх батьків до цього. От щось таке надзвичайне відбувається. Навіть я зараз вас слухаю, розумію, що я, як не фанатка фантастичної літератури, мені також дуже захотілося прочитати, тому що це таке чудове поєднання сучасності і прадавності. Дуже. І це дуже добре робити, і я надзвичайно вдячна пані Марії, що в неї є такий доробок. Тому що я, яка пише художню літературу, я використовую її матеріал, її книги. Це потрібно, цей симбіоз має бути науковців і тих, хто пише літературу художню. Тому що я не науковець абсолютно, я розумію, що мені інколи бракує знань. Я не соромлюся тепер звертатися до наших академіків, я консультуюся з ними. Тому що я розумію, що я мушу це робити. От. Мені бракує певних знань, і пані Марія права, що потрібно починати все зі школи. Ми не мали такої можливості, ми отримували знання від своїх дідів, бабусь, так, від мами, від тата, але не було можливості черпнути більше, дізнатися більше. А тепер, на щастя, в наших дітей є така можливість. Так.
І потрібно її використовувати, вперто йти, от, їхати в бібліотеки, зустрічатися в школах з школярями, йти в університети, розмовляти зі студентами. Потрібно розмовляти, обов'язково, мусить бути діалог. І потрібно довіряти. Найбільша проблема загалом ментальності української – це недовіра і дуже сильний вольовий тиск. У нас є народна мудрість, якщо не вчиш, не навчиш Івася поважати себе, як Івася, то Івана поважати не будуть. Наша етнопедагогіка древня, дуже мудра, вона базується на свободі. Ну, буквально це останні два століття, це дуже великий вольовий тиск, велике упокорення особистості дитини, і тому ми маємо феномен самозречення українців, така меншовартість деяка, це від того, що подавлена воля. А от дітям треба довіряти. Я зараз працюю над книжкою про свою педагогіку, і вона буде називатися «Запитай у дітей». Це я завжди говорила педагогам. Хочеш знати щось про казку? Іди, запитай у дітей, і вони дадуть тобі відповідь. Не намагайся їх навчити, вони знають більше за тебе, бо від початку світу вони найстарші. Кожне народжене в даний момент життя є найстаршим у цьому світі, з найбільшим досвідом. І це треба пам'ятати нам. Так, довіряємо одне одному, і ми повністю довіряємо вам. І дякуємо, що ви сьогодні поділилися з нами надзвичайно цікавими своїми думками. І взагалі, що ми з вами познайомилися. Так. Щодо вашої літературної діяльності, ще одне питаннячко хотіла задати. Де можна знайти, почитати ваші книжки? У Полтаві, в бібліотеках вони є, чи де їх можна шукати? Ну, на жаль, вчора говорилося про ту проблему, що була зруйнована система книгорозповсюдження в Україні. І зараз це відбувається спонтанно. Ну, скажімо, от мої друзі, Інститут післядипломної освіти, бо вони ведуть семінари і навчальна вся література, яка стосується початкової школи через них. Я пересилаю тим по всій Україні. Пересилаю новою поштою, пересилаю те, що є. Я думаю, що треба людям за бажанням слідкувати за інтернетом. Все-таки інтернет дає дуже велику інформацію, ви самі це переконалися, так? А за бажанням замовити зараз, якщо людина хоче замовити, то це не проблема. А тим паче відбуваються зустрічі. От є ці книжкові форуми, це дуже важливо. Київ, в Полтаві Леся Вовк ваша організовувала, я двічі була у вас на книжкових форумах тут. І я думаю, що оце самоорганізація суспільства зараз виходить на перший план. Тому що оцей совкізм, що держава повинна за нас щось вирішити, держава, якщо вирішить, то нам буде від цього погано. А якщо вирішимо ми самі, то буде добре. І я думаю, що ми до цього приходимо. До самоорганізованості нашого суспільства. От сьогоднішня зустріч в Полтаві, вже бачите, ми привезли вам людей, ви познайомилися, і є можливість вибрати. Я хочу читати це. Так, шановні телеглядачі, знаходьте те, що цікаво саме вам, і ми пропонуємо вам все-таки долучатись до мистецтва, долучатись до якихось народних традицій саме таким способом, способом зустрічей з чудовими, відомими людьми. Так, пані Марія, пані Дару, у нас за традицією побажань для наших глядачів від вас, будь ласка, для полтавців. Ну, я дуже серйозно завжди бажаю і хочу, щоб ми відчули одне, те, що сказано в Євангелії. Якщо ви пізнаєте себе, то ви пізнаєте, що ви діти Божі. А якщо ви пізнаєте, що ви діти Божі, ви будете пізнані Богом. Якщо ви не пізнаєте самі себе, хто ви є, то ви не пізнані і ви ніхто. Дорогі українці, ви пізнані Богом, але справа лише за вами. Полтавці, пізнайте самі себе. Дуже часто я чую на Полтавщині, як добре ви у Львові, ви така Україна. Немає кращої України за ту, на якій ви народилися. А Полтавщини це стосується особливо. Будьте самі собою. Дякуємо. Пані Даро. У мене досить лаконічне побажання. Читайте, будьте розумними. Дуже добре. Шановні телеглядачі, нагадую, що у нас гостями нашої студії була Марія Чумарне, член Національної спілки письменників України, та Дара Корній, українська письменниця, прозаїк. Дякую вам, що завітали. Доброго вам ранку, гарного дня. Приїжджайте гарного ще до нас в Полтаву. Гарного продовження вашої мандрівки, так. І з новими здобутками чекаємо ще. Дякуємо.